Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні дуже коротко. Така ситуація, що робити, коли потекла у вас акварельна фарба, так як зараз, наприклад. Да? Беру, і ось вона у мене потекла. Ось, додаю води, і отака у нас виходить ситуація. Я просто спостерігаю дуже багато випадків, коли неправильні дії зі сторони тих, хто малює, чи вчиться малювати. Що ви робите неправильно? Ви починаєте, ви берете якусь вологу серветку і починаєте це все розмазувати. Це ніколи не робіть. Ви робите набагато гірше. Що вам необхідно зробити? Ви дуже добре миєте пензлик, віджимаєте воду з цього пензлика, щоб він у вас був майже сухий, але вологий, да? Але в ньому, щоб не було води. І оцю пляму, ось у вас оця, да, у вас значить, крапелька висить, ви її якби підіймаєте, отак вгору, підіймаєте. І ще раз потім так само робите і підіймаєте. О, якщо у вас залишається отут іще вода, так буває, що тут іще може бути вода, знов таки віджимаєте пензлик дуже добре і забираєте оцю, значить, висячуючі крапельки, забираєте їх пензликом. Коли ви впевнилися, що у вас там вже ніяких уже крапелек з фарбою не висить, ви берете чисту воду і поки не пізно, дуже обережно, пензликом, ніякими серветками вологими, розмиваєте цю фарбу. Ось. Так, в акварелі це зробити на всі 100% не вийде. Це ще залежить від того, який у вас кольор, да, потік. Якщо там жовтий, чи ще якийсь, чи світлий кольор, то його, ну, можна якось там так, ну, щоб не помітно. Але ви можете максимально таким чином убрати оцей потік. Якщо ви будете робити серветками, ви розмазуєте оцю тонюсіньку, значить, оцю лінію патьоку, да? Ви її розмазуєте до великої плями такої блакитної, потім ви психуєте, починаєте ще більше розмазувати, і ви травмуєте папір, він кашлатиться і стає у вас взагалі роботу можна викидувати, тобто ви вже там нічого не зможете зробити. Просто я це бачу, як поспішають і неправильно роблять це учні. Тому так ніколи не робіть, робіть так, як я вам кажу, що не серветками витираєте, там, не руками там, і так далі, а дуже просто те, що я вам тільки що розповів, будете так робити, і у вас на відсотків 80-90 цей патьок не буде видно. Це зараз він ще у мене підсохне, і якщо я буду ще робити тут якимсь кольором, то взагалі не буде видно. Якщо у вас, наприклад, на білому фоні десь таке буде, то, ну, якби буде видно, але це буде видно дуже мало і не так буде боляче це виглядати, як ви будете це серветками розтирати. Така от вам коротка порада, як вам необхідно діяти в таких випадках. Користуйтеся. До побачення.